До евакуаційного потягу людей привозять автобусами, каретами швидкої та волонтерськими автівками. Валентина Стефанівна пересувається на інвалідному візку. Жінка каже, взяла із собою найдорожче – однорічну собачку Єву. Ну, з своєї землі виїжджає, з своєї квартири, все, з дитинства свого, все. Ну, вже стріляють, бомбять, і страшно. На вокзалі людям допомагають волонтери та рятувальники. Волонтери вивозять сюди, а наша задача тут їх розміщати у вагони, і куди вони їдуть, до Дніпра чи до Львова, там зустрічають їх також наші працівники, а зустрічають волонтери, які розміщають людей в яких містах, де вони оприділили, де вони будуть мешкати подальше. Олена разом із трьома доньками виїхала із Турецька. Наймолодшій Кірі 2,5 роки. Ми, скажімо, в цьому році взагалі життя не бачимо. Ми сидимо просто возле підвалу, тому ми і виїхали. Потому что мама уже 3 раза под обстрел попала, а дети от подъезда не откуда. От просто поэтому ми рішились. Ми думали, пересидимо. Житель Краматорська Віктор пересувається на Милицях. У нього ампутована нога. До поїзда допомогли дістатися волонтери. Там Слов'янськ бомбять уже, от воно там, рядышком все. У нас сидиш, ракети навіть літають, самоліти літають над головою. Взриви були там. Ну, то ж сказав, кажеш, собирайся. Вечером позвонив, кажеш, собирайся, завтра утром поїдеш. Надо слушаться внука. Сейчас у нас газа нет, воды нет. Оговаривают, что света не будет. Может быть, так надо, я не знаю. Вот, и поэтому я не в состоянии уже таскать эту воду. А утро там нема никого, мой дом разбитый. А то я одна единственная, соседи собрали меня, куда-то отправили. И никого родни у меня нет. Для маломобільних людей у потязі виділений окремий вагон. Людей, яким складно пересуватися самостійно, до вокзалу доправили волонтери організації «Восток-СОС». Це різна категорія людей була, хто ходячий, хто на інвалідних колясках, у кожного своя проблема, своя історія болезні. Евакуаційний потяг курсує щодня із Покровська до Львова через Дніпро о 16:30. Проїзд у ньому безкоштовний. Вікторія Левчук, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.